Всім привіт! Зараз зробимо огляд нашої ниви на продаж. Почнемо, я думаю, з першого, це з резини. Це колесо у нас не нове, але в нормальному стані. Протектора не беру, протектора бачите, як то кажуть самі. По стану я маю на увазі цілісності резини, тут все добре. Значить, заднє у нас колесо цьому років 3, по-моєму, або 4. Ну, тобто тут або цьому 3 роки, по-моєму, це свіжіше, да, оце заднє. Трирічне. А цьому, по-моєму, 4 роки. Ось так от. Це старіше на рік. Але ж теж ніяких зовнішніх порізів, тріщин, нічого немає, все добре. Цьому колесу 3 роки. Куплялося абсолютно нове, абсолютно. Тут навіть цей, як то кажуть, пиптики ці ще не всі постиралися. Ну, воно ж на комбайні, не на тракторі, вони скоріше старіють. І лопається, аніж протектор стирається. Але ж, тим не менш, тут все супер. Тут ніяких питань взагалі немає. Значить, що у нас по комбайну? Муфта вигрузна не вибиває, вмикається як повинна. Тобто, вимкнув комбайнер, все. Всі підшипники, все там, стосовно там валів і всього іншого, все знаходиться в нормальному робочому стані. Ремені робочі є, звісно, десь потріскані, десь новіші, десь старіші, але всі знаходяться в робочому стані. Ходові ремені у нас маємо комплект нових, дамо при продажу комплект нових ременів. Ці ще, звісно, походять, але тим не менш даємо в комплекті до комбайна. Елеватори, кожухи елеваторів замінені декілька років назад на абсолютно нові. Не ржаві, не, як то кажуть, не течуть, не сипляться і все інше. Значить, транспортери, зерновий у нас ось в такому стані. Тобто шкрипки, це теж тут років 5, по-моєму, цьому транспортеру, але навантаження на комбайн не велике було, тому ще в суперовому стані сюди заглядувати зовсім не потрібно. Так, далі. Ну, варіатор старого зразку, ніякої ГСТ, нічого тут немає, все по-старому, поставили додатковий натяжник, щоб не буксував ремінь. Так, все в стандарті. Тут у нас виходить, ну, ціпок, стандарт, це привід клавіш, стандарт, нічого не робилося. Далі у нас широка задня база, як бачите, колія збігається з внутрішньою колією передніх коліс. Майже, ну от воно виходить, до середини колеса дістає, що те, що те. Робили самі, ніяких проблем, ніяких тріщин, нічого взагалі не проблема. Підсилили рульову тягу, бо один раз була, зігнулася ось ця, все на тому, тоді все забули, проблеми. Значить, пун 5 у нас виконує декілька функцій. По бажанню, значить, хочете, можете в причіп, в ПТС збирати солому. Хочете, він у нас зараз, в даному випадку, переобладнаний на євро-розкидач, як то кажуть. Працює із соломою, з кукурудзянням, з соняшничінням, все пройдено, все перевірено, працює, нічого страшного з ним не стається. Єдина справа – замінити декілька ножів і все, на тому все. Значить, елементарно все перелаштовується під ту ціль, яку вам потрібно, всьому навчимо, все покажемо, якщо перелаштовується новим господарям. Також, якщо, звісно, у вас буде бажання і вам не потрібно кидати в ПТС соломку, ну, переробите, знімете трубу і все. І буде він у вас, виходить, працювати тільки як розкидач. Полова випадає на підлогу у нас, виходить, в роботі. З решет та, що йде, виходить. Ось зараз покажу, ось так. Все зісковзає, нічого не забивається. Жито навіть косили, солома жита падала вільно, нічого, ніяких проблем не було. Завдяки тому, звісно, що широка база. Якби була вузька база коліс задньої вісі, то були б проблеми. Значить, тут у нас з цієї сторони, ну, в принципі, все майже стандартне. Ціпки, ремені, все, в принципі, в нормальному стані. Елеватор колосовий, замінений теж декілька років, по-моєму, в один рік. Або спочатку зерновий, а потім колосовий. Ну, тобто, декілька років, буквально 3 роки, може, максимум, на абсолютно новий кожух. Тут у нас цей транспортер, зараз попробую відкрити, бо забув. Транспортер колосовий знаходиться ось в такому стані, теж кріпки є, ну, нормально, не вбитий, як то кажуть, працюючий,
нормально. Люфтів на цівках особливих там немає, нічого не розбито там і все інше. Підшипники на валах мінялися по заміні елеваторів, мазалися все по-людськи. Значить, далі у нас тут залишився він переобладнаний з соняшника і кукурудзи ціпком, як бачите. Звісно, в комплекті будуть і варіатори зернові, які повинні тут стояти, і ці зірочки, ясна справа, тут це навіть не обговорюється. Тут теж переробок ніяких, модернізацій особливо немає. Тут все, в принципі, стандарт. Так, ідемо далі по низу. Рульове у нас керування дозатор. Ось зараз покажу. Сухенький, чистенький, крутиться одним пальчиком, мізинчиком, все супер. Тобто з рульовим ніяких нивовських, як то кажуть, проблем не матимете. Все добре. Так, далі давайте заглянемо на грохот, я думаю, да? Буде доцільно показати грохот. Решета звичайні, стандартні нивовські, що верхнє, що нижнє. Єдине, що подовжувач верхнього решета у нас єврик стоїть уже. Получається. Так. Грохот мінявся років 7 назад, але комбайн повністю, як то кажуть, складського зберігання, тому ніяких проблем з грохотом, ніяких дірок, ніяких там цвілів на грохоті, нічого немає. Зараз покажу, думаю, знизу заліземо, там покажу краще. Тобто не ржавий, нічого тут з ним робити не потрібно. Ніяких змін абсолютно не треба робити. Так, зараз, секундочку, перейдемо, я думаю, якась решета показати, да? Ось так. Ось у нас верхнє решето мінялося 4 роки назад приблизно на нове. В нормальному, абсолютно в робочому стані, працює, регулюється, все, що потрібно. Он у нас подовжувач верхнього решета, зараз додам освітлення, єврик стоїть, як бачите, ті лапки. Дуже добра штука, кому, хто має ниву, маєте бажання, поміняйте, супер, регулюється класно і без всяких, як то кажуть, запитань. Так, бак у нас стоїть на стандартному місці, не знаю, по баку у нас проблем якихось там не було. Так, це є, понизу, ага, грохот, давайте заліземо, значить, грохот, покажу, стараюся, зараз додам освітлення. Ну що там у нас, де там наше освітлення? Во. Ось грохот знизу, бачите, який стан, тобто цинк ще навіть не зійшов, ні дірок, нічого нема. Тобто комбайн завжди по сезону, коли він відпочиває, зберігається в ангарі. Без всяких, як то кажуть, проблем і щоб не було ні гнилі там нічого. Цей огляд буде більш такий поверхневий, тобто кому буде цікаво, вже більш детально приїжджайте, дивіться. Так, тут у нас, значить, такий от ящичок, тут, звісно, наведемо порядок, приберемо, як потрібно буде це тут, акумулятор стоїть, таке все, дріб'язок, ключі, якщо потрібно класти і все інше. Значить, що у нас розподільник гідравлічний працює все відмінно, можна сказати, для ниви, серед нив відмінна робота, чистенький, не замазаний там маслом, не залито, нічого подібного цього немає. Значить, захист стоїть на приводі молотарки на ременях, щоб було більш-менш по-людськи. Так, далі у нас в кабіні. В кабіні у нас шумоізоляція є, тонування вікон, що допомагає, в принципі, при жаркій погоді. І кондиціонер наш водяний на воді, тобто кондиціонер бюджетного плану працює на всі 200%. Це я вам гарантую, відпрацювали мене один рік ним, все супер, дешево і сердито. Значить, в
кабіні ось така справа. Трошки, звісно, поприбираємо, там пилючку ще, як то кажуть, зберігання вигнали, тільки його на двір, да і все, щоб зробити огляд. Шумоізоляція поклеєна з усіх боків кабіни, де це потрібно повністю. Ну, тихіше стало в кабінці, тихіше. Двері на уплотнителі теж наділи, щоб було по-людськи. Тобто все більш-менш людські умови праці. Що у нас по бункеру? Значить, по-моєму, в 16-му році знімали бункер повністю, переварювали отут днище під бункером. Оцю зараз покажу. Ось тут, де лежить трошки сміття з соняшників. Переварювали пластинку отут, а вставляли цю нержавіючу сталь, коротше кажучи, вставляли, щось камера не зводиться. Ось, ну сюди, під бункером, коротше кажучи, метал. Там у нас нержавіюча сталь, тобто комбайн згніє через Бог знає скільки років, а листо й залишиться. Бункер внутрі, внизу, переварений. Ось шов, бачите, по центру екрана, я думаю. Зараз. Ось шовчик по центру екрана. Це ми переварювали днище, робили ну, в той же рік, як і знімали його звідсіля, щоб нічого ніде, як то кажуть, не сипалося туди, куди не треба. Тут питань по бункеру, в принципі, немає. Нормальний стан, достойний. Так, зараз по силовій установці. СМД-22 з турбонаддувом, про інтеркулером і турбіна ТКР-8,5, по-моєму, у нас стоїть. Зараз трошки зведуся. ТКР-8,5 у нас стоїть, коротше кажучи. Ну, стан двигуна, в принципі. Десь жирок трошки виступив, але не суцільний, як то кажуть, шматок мастила. Ось, можете спостерігати, що до чого. Паливна апаратура робилася в минулому році. Тобто питань немає. Запуск. Все достойно. Запуск проводиться стартером, точніше пускачом на стартері. Ну, в принципі, маленький акумулятор і все нормально. Так, тут у нас ось такий вид, вигляд. Ну, трошки тут димок іде, не весь вихлопно, як то кажуть, тут трошки зачаділо воно сажею такою. Ну, це таке, через таке лечко пропускає, нічого критичного немає. Значить, гідробак не переносили рядом, у нас тут стоїть НШ-32. Вмикається, вимикається по-людськи, не треба ніяких там палочок і всього іншого. Зробили ми цей привід, щоб він працював як повинен, а не так ото. Значить, що у нас далі? Радіатор, значить, комбайн не кипить ні разу, ні в яку жару. У нас навіть з ПТСами він не кипів. Максимум, що було, це 85 градусів. Воду викидає трішки лишню, там, якщо дуже повний радіатор наберете. Але температура у вас не більше 85, буде в саму, як то кажуть, жару, жарющу і з максимальним навантаженням на комбайн. Коли косимо соняшник чи кукурудзу, коли більш прохолодно, ми закривали радіатор там цими, ну, трафаретками, робили такий уявний, як то кажуть, цей термостат. Так що так, отак, тут у нас є, це зробив. Ну, на поверхні тут, окрім двигуна, в принципі, нічого і більше немає, що оглядати. Зараз зробимо невеличку паузу і спустимося вниз. Так, тепер по жатці. Жатка PSP-1.5 перероблена власноруч нашими руками декілька років назад під збирання навіть і кукурудзи. Мінімальний зріз виходить десь там 40 см, щось таке, чи 42, ну за 40 см, що в принципі дозволяє навіть в нашому регіоні нормально збирати кукурудзу. Приварили длину наклону, ну це все відео є на каналі, кому цікаво буде, я всі посилання додам із роботою комбайна по різним культурам і по пшеницям, і по кукурудзам все, і по переробкам нашим, що ми робили.
теж додам в описі під даним відео. Ремонт і робився, коли ми там, і в 16-му чи в 17-му, да? В 17-му році, по-моєму. Ну теж, відос є, капремонт ми робили цій жарці, міняли все, що потрібно, там підшипники, ріжучі апарати, ціпки оці мисові, все, що потрібно, все замінилося. Тобто, що жатку точно бери і зразу працюй, та й все, ніяких проблем з нею бути не може. Також, звісно, в комплекті йде у нас і зернова жатка. Зараз я покажу декілька її кадрів, зроблю вставочку. Вона ще на складі у нас, теж зберігається все під стріхою, як то кажуть, під кришею, ніяких там, щоб дощів і все інше, щоб не було. Ось така у нас, виходить, до нього і жатка зернова. Це все ми продаємо в комплекті. В телефончик контактний, куди дзвонити, питати більш детально, куди, що і як, я, звісно, заставлю в описі під даним відео. Так що дивіться, там буде контактний телефон. Також буде посилання на саме оголошення на OLX, чи де ми там його розмістимо, з фото. І, можливо, там з посилання на цей же ж відос. Ну, тобто, хто звідкіля зайде, той звідтіля і буде. Також, що забув сказати, по комбайну перероблений у нас скатна дошка наша перероблена під можливість відсівання, відвівання зайвих часточок від соняшника, кукурудзи, там можливо, що є. Ось таким чином решето у нас тут стоїть. Тобто, коли зернові косимо, ми закриваємо, є у нас ляда, яка закривається сюди. Коли соняшник, кукурудзу відкриваємо, і лишнє сміття відсівається через дане решето. Тобто, це може бути і насіння амброзії, якщо не пощастить, а може просто ці всі цвіт оцей соняшників. Тобто, більш якісно і більш чистіший врожай можна збирати. В принципі, в середньому нива наша збирає соняшник з сміттєвою домішкою в соняшнику 4, максимум 5%. Звісно, по втратам теж мінімальні втрати у вас будуть йти через комбайн, тому що ми робимо трішки інше налаштування завдяки тому решету. Ну, в принципі, на цьому така попередня інформація, все. Звертайтесь, дзвоніть, питайте, може, що по телефону, приїжджайте, дивіться. Ціна буде вказана в самому оголошенні або в описі, в принципі, я думаю, додам теж. Ну, ось такий у нас апарат. В принципі, продаємо ми його не то, що хочемо здихатися, а просто потрібен більш потужний комбайн. Тому і продаємо. Ну, я думаю, хто слідкує за каналом, той в курсі. Дякую за перегляд, до побачення.